Ну, я знову в своїх рідних краях відвідав село мого дитинства. Я називаю його столицею дитинства, хоча живу в столиці. Столиця дитинства Новопетрівська під Новою Одесою. Я вважаю найкраще село, там Плавні. От, був у засілі, де батько працював токарем, а перед цим народився я в Гурівці. Батько пам'ятає, як знімався там фільм «Трактористи», навіть з Крючковим грав на більярді. Ну, а їду я з Одеси. В Одесі, ви знаєте, цього року ювілейна книжкова виставка ярмарка «Зелена хвиля». У рамках цієї книжкової виставки дуже багато заходів є, в тому числі і Корнійчуковська премія. Минулого року за книжку «Листи з осіннього саду» я держав якраз Корнійчуковську премію, була відзначена ця книжка. А цього року мене запросили бути членом журі цієї премії. Ну, електронною адресою, от я був учасником журі, а тоді був присутній на врученні черговим цим. Ця книжка мала великий резонанс, дуже великий. Вона входить у 48 авторів і класиків і сучасників найкращих в українській літературі. Мала 10 рецензій, відзначена, крім Корнійчуковської премії, ще першою в Україні приватною нагородою Володимира Рудківського «Джури». Він одержав Шевченківську премію за трилогію про «Джур» і поклав на депозит, і вже тричі вже вручав цю премію за кращі твори української дитячої літератури, переважно історичної тематики або за цикли. В даному разі там написано «За створення високохудожнього образу українського Причорномор'я». Тому що переважна більшість віршів якраз на мариністично-степову тематику. Ну, у Миколаєві ми знаємо Качурін В'ячеслав, який працював на китобойній флотилії вчителем, теж на цю тематику, в його багато віршів. У Криму був Володимир Орлов, але вже помер. Тому в дитячій літературі це дуже дефіцитна тематика. А в зв'язку із загрозою для України втратити виходи до моря, як ми вже втратили, я сподіваюся, тимчасово Крим, я вважаю, це дуже дефіцитна тематика від Маріуполя до Херсона. Тому я попросив, оскільки вони зі мною веселка, маючи борги, ще не розрахувалося навіть за перше видання, це друге видання, я попросив третє видання, оскільки в мене дуже багато творів і на мариністичну, і екологічну тематику півдня України, я попросив розширити це видання. Оце вийшло третє розширене видання чи доповнене десь на 30-35% заново в авторській редакції. Ось ця книжка. Дуже відомий художник, головний художник Абаби Галамаги, Кость Лавро, з яким я працював і в журналі «Барвінок», і в журналі «Соняшник». Він відомий не тільки тим, що він головний художник, він лауреат Шевченківської премії. 23 роки не давали за твори для дітей та юнацтва. Ми знаємо, що наш земляк Микола Вінграновський саме держав за твори для дітей та юнацтва Шевченківську премію. Цього року 80 років, буде широко відзначатися на державному рівні. Кость Лавро одержав саме за монументальні і саме за ілюстрації дитячих книжок. Це раніше і Стороженко, і Вахненко мали таку премію, але останні роки, хоча я це добре знаю, оскільки я працював в комітеті Шевченківських премій при Яворівському і при Іванові Дзюбі. От. Тому ми от заходили з Тетяною Анатоліївною в управління культури. Я зацікавлений, щоб в усі приморські міста, починаючи від Херсона, Одеси і Маріуполь, там, щоб ця книжка потрапила в першу чергу саме туди. Тут зазначено, що вона вийде тиражем 5 тисяч,
Ми сподіваємось, що її закуплять, Кириленко В'ячеслав говорив, що 42 мільйони для поповнення фондів бібліотек. Я не знаю, чи це трапиться так, тому що ми знаємо, тріщить і бюджет, і пенсійний фонд. От, але ми маємо великі сподівання, тому зробили це на цифровій машині, вручну, кілька таких сигнальних примірників, от, щоб можна було не на пальцях показувати, а показувати реально. Ну, за ілюстрацію я сказав, Кость Лавро, хоча він дуже відомий художник, особливо і Вінрановського, до речі, він ілюстрував, одна з крав, Вінрановський був козак Мамарига, у Абаба Галамагі вийшло. Ця книжка цікава, що він відійшов сам від себе, мало художників малюють самі себе все життя. Він відійшов від себе, і тут малюнки такі, що... я показав у Національній бібліотеці, там були юні художники. Каже, та якби я знав, що так малювати можна, то я б сам би, каже, намалював так, проілюстрував. Але це художник, якого знають не тільки в Україні, а й в Європі. От багато, Іван Малкович продає його книжки і так далі. Це багато ілюстровано, на гарному крейдяному папері зроблено. От. Ну, а головне, я розраховую, що тут переважає саме мароністично степова тематика, пов'язана з Південним України. Оскільки я із цих країв, навчався я в Одесі, Одеський університет, вчителював у Вилкове на Дунаї, от, в Криму служив в армії, потім вернувся в Одесу, був у молодіжній газеті. Добре знаю всіх, і В'ячеслава Качуріна, і Козлов давав влітку величезну добірку в «Южної правді». Тому я намагаюся, кажуть, що немає пророка в рідних краях, ця відома фраза. От. Але якось так склалося, що, десь... В останнє десятиліття, в останнє оце коли тисячоліття змінилося, і століття, от у нас гарні стосунки із обласною дитячою бібліотекою, дуже гарні, і з газетою, в всіх газетах мене друкували, так що в мене дуже гарні стосунки із письменниками, з Дмитром Кременем мене разом приймали у Спілку письменників. З Тарасом Кременем ми підтримуємо зв'язок, тим більше, що він написав ще в роки Ющенка, коли Ющенко доручив про Голодомор написати по кожному районі. Гурівка, перед тим, як Пир'єв зняв фільм «Трактористи», воно було на чорній дошці. І це саме Тарас Кремінь розкопав в архівах, бо це ж не так. І там навіть робили вигляд, що вони вперше чують про це. Але ж на чорній дошці було в районі десь 2-3 села. І він видав брошуру Тарас, якраз по Новій Одесі, якраз цей. Ну, тепер вже македонський директор школи вже знає і про цей факт. От. Тому, ну, книга моя ця є в інтернеті. От. А нові вірші, ну, це редакція не зацікавлена, щоб усе зразу викладати. Але через рік-два там договір підпишуть. Я хотів би, щоб ця книжка була широко потрапила для... То в мене буде якась сотня, я своїм знайомим, письменникам, школам, там Гурівка, Баловне, звідки мій дід родом. До речі, мій племінник, міжнародний гросмейстер Олександр Зубов. А моя сестра, це вчора день народження був, була тричі чемпіонкою Миколаєва з шахів. Олена Радутна, це по материнській лінії. А він багаторазовий чемпіон Миколаєва із шахів. Це перший гросмейстер, бо там є по листуванню, там різні. А він натуральний гросмейстер, у нього дуже високий рейтинг. Зараз він живе в Києві, от, але я його рідко бачу, бо він весь час на змаганнях. Коли в Києві змагання, то я там буваю. Ну і разом ми, оскільки ми робили, робили фестиваль шахопоезії, Шишевець був живий, Антонюк приходив, теж я з ним добре знайомий, ми зробили перший в Україні свято шахопоезії у шаховому клубі. І зараз ми з ними підтримуємо зв'язки. От, до ювілею Вінрановського ми знову збираємося зробити таке турне. Є фонд Вінрановського. Є, очолює його Зоя Голота,
не Любов Голота, яка очолює Слово просвіти. Тому ми, звичайно, прийнято постанова Верховної Ради 80-річчя і ваших великих, наших великих земляків, і Миколи Вінграновського, з яким я знайомий ще з студентських років. Він після Довженка робив два фільми «Дума про британку», а ще раніше «Ескадри йдуть на захід». Тому ми візьмемо участь, якщо нас запросять, і у святкуванні ювілею 80-річчя Вінграновського, і Мозолевського Бориса, відкривача пекторалі, яка візитна карточка музею коштовностей у Києві на Печерську. От. Ще жива його вдова. Ми зробили два заходи в літературному музеї і у спілці письменників. Те саме наш великий земляк, корифей українського гумору Павло Глазовий. От ми з Карпенком його провідували буквально за місяць-два перед смертю. От, чарку навіть пили. От, він дуже багато розказував. Так що в Миколаївщині є чим пишатися, починаючи від Аркаса і до глибших часів, от, і сучасними письменниками. Мало хто має от, Дмитро Кремінь, який лауреат премії. Ми не, чомусь ми забуваємо, що Божій теж лауреат Шевченківської премії. Він виходить із Миколаєва, хоча в Одесі його більше знають. Ми знаємо, що музей теж одержав премію за, ну як зараз кажуть, за дизайн, за оформлення музею морського флоту, чи як він офіційно називається. От, так що Вишеславський лауреат Шевченківської премії, я це добре знаю, оскільки я вже повторююсь, працював саме у комітеті Шевченківських премій тривалий час, а перед цим у Міністерстві інформації. Ну, зараз я секретар спілки письменників, от якраз по зв'язках із творчими організаціями. Я прихильник нового напрямку, який започаткував, можливо, Вінграновський. От, я його називаю лірико-психологічний напрямок у дитячій літературі. Тому що зараз переважає фентезі, переважають розважалки, догаджалки. От. Але в періоди такі перемін, хтось сказав, китайський філософ, що не дай Бог жити в період перемін. Перемін не тільки дорослі, а і діти почувають себе як стрілка компаса на магнітній аномалії. І тому дітям я вважаю, що одна знакова книжка, зустріч із знаковою людиною може стати опорою в житті. Читаючи книжку, дитина переживає разом із автором і героями цієї книжки життя, яке вона ще не прожила. І таким чином вона розвиває себе, вона збагачується, але це для допитливих дітей, які ще не заблоковані оцими комп'ютерними та іншими спокусами. Ну, це ж не секрет. Міністр казав, що найгірші показники показують вступники до педагогічних вузів, а решта студентів просто скачують з інтернету. Тобто воно мимо голови проходить, такі знання нічого не дають. І це позначається потім і в школі. А що говорить, що це коли лікар такий чи такий дипломат? Тому ми багато в Європейському суді, ми так багато судів програємо, напевно, тому що такі липові у нас випускники бувають. Хоча зараз проблема трудовлаштуватися після школи, після вузу. От. Будь-який вірш можна відкрити, воно пов'язано так чи інакше. Хоча в мене не значить, що я тільки співець Півдня України. В мене є вірші і про Карпати, і в Донецьку я часто бував. От. Тому, але, звичайно, пов'язано. Я вважаю, що в дитинстві всі діти ясно володіють даром яснобачення. І це не тільки я вважаю. Улюблений письменник, який написав книгу «Джунглів» про Мауглі,
Кіплінг, написавши свою на 200 сторінок біографію, починав її так, що «верніте мені перші 6 років дитинства, а всі остальні можете забрати собі». Це у Шевченка є відповідні слова, що каже, він вже був улюбленим учнем і Брюлова, і художник дуже потенційний, викуплений скрипацтва. І каже, я б усе це віддав за чистоту дитячого погляду на світ, яку він рано мати вмерла, рано батько помер, він ще не викуплений із скрипацтва, але в дитинстві незалежно, я ж людина воєнних, я народився серед зими і серед війни, але зачатий до війни, алібі в мене є. Будь-які теми, я вважаю, що можна порушувати, і екологічні теми, і моральні теми, будь-які, але дуже важко знайти з дитиною спільну мову, щоб це для неї було доступно на рівні понять, які вона засвоїла. От. Не має бути ніяких зносок, нічого. Все має бути, і знайти такі прості, прозорі, доступні образи надзвичайно складно. От. Це складно було і Вінграновському, це складно було всім представникам. Але перевага цього напрямку, що найскладніше, про комп'ютерну залежність, ви спробуйте знайти щось таке. Ну, в прозі ще можна знайти. А в поезії всі обминають об'їзними дорогами ці теми. Ну, ось, щоб ви уявили, що ось у мене є вірш «Літо в Ольвії», от, «Дорога на південь». Я всі вірші на пам'ять знаю, але я буду піддивлятися, щоб не збиватися. Оскільки це на телекамеру. Дорога на південь. Степ широкий, а навколо синій небокрай. Поїзд дав колесам волю, крикнув «Прощавай!». А назустріч від Херсона рушили степи і біжать навперегони за вікном стовпи. Ген тремтить під небокраєм, марево в степах, білі села пропливають, мов на парусах. Манить марево до себе, манець синій став, може, то уламок неба у долину впав. Ті степи, ставки дзеркала, синя долина, ніби чимось прив'язали нас біля вікна. По вагону шастав протяг і під стук коліс, в літню ніч заходив потяг, як у темний ліс. Дрімають вогні у вагоні, і тільки із рейками влад, неначе копитами коні, колеса всю ніч цокотять. Комп'ютер, шкільні коридори, напевно, сумують одні. До моря, до моря, до моря, співають колеса мені. Ну і на сучасну тему. Залежність від технозалежність, від різних спокус. От, ну, от у мене є, тут є великий одеський меридіан, от, але трошки коротший вірш. «Мобільна розмова». На сучасні вже теми. Вчила азбуку Марічка і в'язала рукавички, а у неї під ногами киця гралася клубками. Та зненацька до Марічки позвонила Оля Чічка, і у них за словом слово зав'язалася розмова. Альо, це вам дзвонять з НЛО. Що, Марічко, не впізнала? Це я так пожартувала. Так, це Оля. Так, зі Львова. Як там справи? Та чудово. А здоров'я? Слава Богу. Що нового? Та нічого. І так далі, почалися тралівалі. А точніше нескінчені балачки і теревені. А тим часом наша киця узяла у лапки спиці і зв'язала для Марічки спершу ліву рукавичку, потім праву дов'язала. А розмова все тривала, все тяглася та розмова, наче нитка кольорова, із якої для Марічки киця в'яже рукавички. Ось помиє посуд киця, підмете хвостом у хаті, а тоді, як учениця, буде азбуку вивчати, щоб читати казки рядочками про пригоди пана Коцького. Ну і так. Це, я вже повторююсь, третє розширене видання.
розширена набагато, нова редакція, багато віршів я переписував, колись Борис Нечерда, теж лауреат Шевченківської премії, ось навчив, каже, якщо ти знаходиш краще продовження, то не шкодуй за попередніми варіантами. Ну, іноді буває таке. От. Ну, дуже багато тут про маяки віршів. От, зокрема, я загадую загадку, кажу, ну, розкажіть мені, бо всі думають, що Миколаїв названий на честь царя Миколая, і що його будуть перейменовувати, це декомунізація. Я кажу, нічого подібного. Мало того, що Миколаїв названий на честь святого Миколая, покровителя мореплавців, ікона якого була на кожному, оскільки це суднобудівні заводи тут, місто корабелів, як Сизоренко сказав, то на кожному кораблі поклонялося. Колись в язичності це був Посейдон, Нептун, свято Нептуна на кожному кораблі і всіх приморських містах відзначають. Тому цей, дуже часто цей, ну, я дуже часто читаю вірш. Мій, переважна більшість моїх братів, один 42 роки, зараз син його плаває, тільки спочатку на наших суднах, а тепер на чужих. І от кажуть, коли через Босфор Дарданел пройшли і наближаються там до Тендри, всі збираються, Качурін В'ячеслав писав про це, що всі збираються не на кормі, а на носу корабля, хто перший побачить перший вогник батьківщини. От. І в мене є рідні береги. Цей вірш в хрестоматії війшов, я його переробив докорінно. І прочитаю, оскільки ми в місті корабелів, в місті суднобідників, я сподіваюся, і Кінах так сподівається, що колись відродиться ця справа в Україні. Рідні береги. Коли акацій майський цвіт запах на березі крутому, з далеких мандрів теплохід вертався поночі додому, за бортом хвилі вороні, і море в темряві гуркоче, та ось як вогник у вікні, маяк заблимав серед ночі, він випромінював тепло, до себе кликав крізь негоду, і дужче битись почало, залізне серце теплохода. Світив цей вогник, рятівник, і моряку біля штурвала, але дивитися в той бік сльоза салона заважала, бо то мигав для моряка, манив на берег батьківщини, не просто вогник маяка, а перший вогник України.